Та що, хату розвалили. Грубо говоря, вивернули повністю всі двері, стінки поотходили, перебили все. З ванної кімнати всі дирки, все. Тобто розвалили майже все. Це пані Алла, жителька села Новоданилівка Пологівського району. Жінка розповідає, на поріг її будинку прилетіла ракета з реактивною системою «Ураган». Після взриву, після того, як прилетів цей ураган, знесло все. Я ж кажу, я не могла зайти, а потім трошки повигрібала. Ну, натопити його зараз просто нереально, як нема вікон, пленки всі вилітають кожного дня. Це процедура – пройти, позастеплювати, пройти, позабивати хоч якось. Тепер жити у будинку немає можливості, особливо з похолоданням і щільністю ворожих обстрілів. Нині з чоловіком перебралися у погріб. Тут по мінімуму називається. Виживаємо так, як все, що необхідне в даний момент. У нас тут все є. Огірочки, клубнічка. Все тут у нас є. Компоти, салати. Це все в нас є. Так що... Це все цьогорічне, так? Да? Так. Да. Збирали теж під обстрілами? Так. Да. Огірочки, правда, трошки були пострадали, але встигли кое-що зібрати. Саме в цьому укритті 2 на 2 метри і будуть зустрічати Новий рік, розповідає пані Алла. Гуманітарна допомога, власна консервація – ось і весь святковий стіл. Проте, за словами жінки, без головного атрибуту навіть у підвалі не обійтись. У мене є маленька ялинка така, десь у хаті просто знайдемо, поставимо в уголочок. Звісно, поставимо, бо як без ялинки? Без ялинки не можна. Ялинку поставимо – це точно. Уже як святкувати будемо, наскільки буде святковий настрій, це вже... У мене бабушка вижила під час війни. Ну, невже я слабша за бабушку і не можу цього пережити? Я постараюсь. Просто постараюсь вижити. Село Новоданилівка Пологівського району з початку повномасштабного вторгнення перебуває під обстрілами. Російські війська не залишають спроб посунути лінію фронту, яка зупинилася біля цього населеного пункту. Говорить староста Новоданилівського старостинського округу Сергій Іващишин. Наразі в селі залишається 110 людей. Вони це такі самі крепкі, що не хочуть покидати свої домівки. Буквально виїхало 2 сім'ї, це 5 чоловік, ну, виїхали по причині, бо їм був прильот. В одного дом повністю розрушений, в других посічене. В основному пенсіонери, так. Не хочуть покидати свої домівки, господарства, і їх не вигониш. Анна Червата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.